Українські технології нашій армії. В Україні запустили платформу Brave One. Мета проєкту – забезпечити розробку оборонної продукції, яка слугуватиме військовим на полі бою. Звичайно, що коли ми моделювали український цей мілітарі кластер, дефенс кластер, ми дивилися і враховували нашу бюрократію, нашу ментальність, розвиток приватного сектору, що зараз відбувається з інвестиціями, точніше не відбувається. Тобто аналізуючи картину світу, яка сьогодні є в Україні, ми дивилися, що взагалі відбувається в світі. Ми детально, ретельно вивчили досвід Сполучених Штатів, подивилися, як працювала DARPA, DIU, як вони шукають інновації, куди впроваджують, як ставляться завдання для розробки. Ми подивилися, що з точки зору інновацій робить Естонія, як вони створюють об'єднані центри для кібернавчання. Тобто ми дослідили детально світовий досвід для того, щоб зрозуміти, маючи свій унікальний досвід в Україні, як побудувати інституцію, яка зможе вивести нас на перше місце в цьому напрямку. Засновниками стали Мінцифра та Міноборони, замовники РНБО, Генштаб, Міністерство стратегічної галузі. Останні даватимуть завдання, що саме зараз потрібно ЗСУ. Зі свого боку розробники представлятимуть ідеї стартапів для реалізації запитів. Ми повинні зважати на основні аспекти. Ми повинні вчасно, асиметрично відповідати на ті загрози, які становить нам Росія на сьогодні. Тому ця платформа на сьогодні повинна грати важливу роль. Визначити тактичні стратегічні цілі. Тактичні – це ті, які нам необхідні вже і зараз, які ми повинні впроваджувати для швидкої перемоги. Саме проекти, які ми будемо на цій площадці розвивати, повинні враховувати саме це. Скільки ми ще років зможемо протистояти гібридні, скритні, прямі загрози від Росії? Вони будуть, на жаль. Це можуть бути і дрони, і стрілецька зброя, і тепловізори, і інше. Найкращі пропозиції отримуватимуть гранти. Безповоротні кошти на розробку продукту. Також новаторам допомагатимуть із тестуванням винаходу, і навіть його патентуванням. В рамках цієї платформи ми є з собою таким певним місточком, да, куди потрапляють заявки, і потім безпосередньо експертиза на базі Генерального штабу України разом з Міноборони, вони їх розглядають, вони роблять свою експертизу щодо розробок, да, і вони мають вирішувати по факту, да, чи сьогодні це потрібно, чи якщо її потрібно покращити, то як саме. Раніше, щоб створити власний продукт в оборонній галузі, розробникам потрібно було подати сотню документів і витратити щонайменше 2 роки лише на бюрократію. Через платформу це займе лише 1,5 місяця. На сьогоднішній день ми вже виявили 15 розробників саме боєприпасу для БПЛА, 5 вже подали заявки на вироби і 3 з них вже кодифіковані. Ми сьогодні погодили накази за моїм підписом на допуск до експлуатації. 2 заявки вже на стадії технічної документації, які ми супроводжуємо. Подати заявку можна на сайті Brave One, де кожен учасник зможе відслідковувати етапи оброблення заявки, а замовники – ознайомлюватися з ідеями. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. 33 канал.